В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський проведе зустріч із президентом США Джо Байденом на засіданні у форматі «Рамштайн», яке відбудеться 12 жовтня. Про це повідомили в Білому домі. Переговори пройдуть у Німеччині. Там лідери двох країн розглянуть перебіг консультацій та скоординують дії міжнародних партнерів щодо надання додаткової допомоги Україні. Крім того, Джо Байден головуватиме на засіданні контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», щоб особисто скоординувати зусилля більш ніж 50 держав, які підтримують Україну. Новий прем'єр-міністр Франції Мішель Барньє заявив, що українці відстоюють спільні цінності з французьким народом, тож Франція залишатиметься на боці України. Про це глава нового французького уряду сказав у своїй програмній промові у Національній асамблеї. Він також заявив, що Франція спрямовуватиме зусилля на встановлення миру у всіх точках, де зараз тривають конфлікти, оскільки здатність французів брати на себе миротворчі ініціативи поважається та сприймається світом. Через Угорщину Євросоюз планує змінити формулу військової підтримки України. Це рішення не потребуватиме одностайності. У такий спосіб обійдуть вето Угорщини. У середу, 9 жовтня, посли ЄС мають домовитися щодо правил надання Україні допомоги у розмірі 50 мільярдів євро, отриманих від відсотків із заморожених російських активів. Проєкт рішення передбачає, що більшість коштів буде спрямована на програми, які фінансуються з бюджету ЄС, і лише 5% будуть перераховані до Фонду миру, з якого ЄС досі фінансував озброєння для України. Нідерланди інвестують 400 мільйонів євро у розробку передових безпілотників разом з Україною, а також обіцяють поставити більше F-16 у найближчі місяці. Про це йдеться у заяві міністра оборони Нідерландів Рубена Брекельманса. Цей план поєднає інновації України та голландські знання, щоб вдосконалити технології, які використовують на полі бою. Якщо розроблені безпілотники будуть успішними, Нідерланди розширять фінансування для більшого виробництва. Україна отримала від Ізраїлю систему раннього оповіщення про повітряні атаки «Дзева Адом». Про це повідомив посол країни Михайло Бродський. Процес розтягнувся на багато місяців, проте тепер його можна вважати завершеним. Система здатна виявляти запуск ракет та безпілотників, розраховувати траєкторію їхнього польоту та з високою точністю обчислювати координати місця падіння, що звужує радіус потенційно небезпечної зони під час обстрілу. Крім того, система визначає, скільки жителів, які перебувають під загрозою, мають час на пошук укриття. Обмеження, які Захід наклав на себе у підтримці України, лише відображають його страх, слабкість і нерішучість. Все це підживлює агресора. Про це заявив президент Естонії Алар Каріс. Ми провели лінію, вважаючи, що її перетин означатиме ескалацію. Це неправда. Наш страх невиправданий. Обмеження, які ми самі собі встановили, неодноразово дискредитувалися. Вони лише відображають наш страх, слабкість і нерішучість. Все це підживлює агресора, підбадьорює його, збільшує його апетит, вважає президент Естонії. Він наголосив, що обмеження є несправедливими, аморальними і шкідливими. Давайте зруйнуємо цю стіну обмежень, заявив Алар Каріс. На цьому це вся інформація. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!